Ярмарок меду, майстер-клас із плетіння обрядових букетів і все це під супровід народних пісень. Напередодні медового Спаса в Пирогові відвідувачі знайомили з традиціями свята. На дійстві побувала і Ксенія Барвіненко. Свято Маковія ще називають «Спас на воді». Традиційний символ – хрест, прикрашений квітами та травами. Була традиція того хреста красти. Молоді люди підсвятковували, коли розходилися ті, що гуляли біля нього, і намагалися висмикнути і відтягти до себе на вулицю. Ну, це таке змагання, яке було присутнє віками між людьми, між молодими людьми. Воно так само присутнє було і в цьому обряді. Ще один символ свята – особливий букет – маковійчик. В основі композиції – мак. Інші квіти – на власний смак. Головне, вони мають бути яскравими та запашними. До маку обов'язково долучали всі пахучі трави. Материнка, барвінок, як символ теж безкінечності і тривкості такого життя. Як у традиційному маковійчику квіти, у святі переплетені релігійні та народні традиції. Зранку йдуть до церкви, освячують квіти, мак, мед і воду. Готують страву традиційну, обрядову, яка називається шулики. Це коржі, поламані на дрібні шматочки, залиті медовою ситою та маком. Основні інгредієнти традиційних святкових страв – мак та мед. На солодкий ярмарок з'їжджаються пасічники з багатьох регіонів України. Серпень місяць – це в Україні традиційно момент, коли найбільше пасічники збирають меду. Відповідно, і всі свята, напевно, підібрані вже народом під цей період, під це свято. Маковія відзначають у перший день Успенського посту 14 серпня. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, телеканал «Інтер».